Напередодні Дня медичного працівника у Полтаві відзначили почесними грамотами, нагрудними знаками та подяками від обласної ради лікарів медичних установ області. Вітав з професійним святом медиків заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Подякувати вам за вашу сумлінну роботу, за те, що ви рятуєте, за те, що ви відновлюєте, за те, що ви лікуєте, за те, що ви оперуєте і повертаєте до життя. І, знаєте, та фінансова підтримка від депутатів обласної ради з обласного бюджету на купівлю того чи іншого обладнання – це те найменше, що ми можемо вам дати. Але основна ваша цінність і основний скарб – ваші люди, ваш колектив, ваші професіонали, які кожного дня сумлінно роблять свою роботу. Вітати та пам'ятати про медиків потрібно завжди, зазначив виконувач обов'язків головного лікаря комунального підприємства, обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради Віктор Волошин. Додає, робота працівників медичних установ у час війни є важливою для всієї країни, тому варто лікарів заохочувати та підтримувати у їхній роботі. Важливо відзначати працю людей. Якщо ми в конкретному випадку говоримо за День медичного працівника, він в цьому році відзначається 27 липня на День святого Пантелеймона. Я завжди вважав і вважаю, що потрібно людей заохочувати, потрібно створювати умови праці такі, щоб люди ходили на роботу з припіднятим настроєм. Почесну грамоту від обласної ради сьогодні отримав фельдшер навчально-тренувального відділу Олександр Кириченко. Зізнається, що для нього ця нагорода є важливою, оскільки вона підкреслює цінність роботи фельдшера. Найкращою подякою для будь-якого медика – це є врятоване життя, кваліфіковано професійно надана допомога на нашому етапі. Ну і, не знаю, мабуть, був приємно вражений сьогоднішнім днем. Відзнакою. Сьогодні вітання приймали працівники обласного закладу з надання психіатричної допомоги, обласної лікарні імені Склифосовського та працівники Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги.